Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І з нами на зв'язку є вже Мустафа Наєм, народний депутат України. Доброго вечора, пане Мустафа. Добрий вечір. Пане Мустафа, перше запитання. Прокоментуйте, будь ласка, останню новину, що Марта Борщ, яка гаряче була підтримувана антикорупціонерами, як на майбутнього аудитора НАБУ, стала адвокатом, захисником депутата-втікача Олександра Оніщенка. Так, і що? Ви можете прокоментувати? Ну, фактично, за нею майже всі антикорупціонери виступали за неї, так, як одного з кандидатів на аудиторів НАБУ. І тут така несподіванка. Ну, дивіться, що стосується Марти Борщ, я її не знаю особисто, я знаю просто про її професійні якості, те, що вона робила, перебуваючи на посаді окружного прокурора по справі Лазаренка, і вона просто сумлінно виконувала свою роботу. Що стосується даної ситуації, дійсно, як людині, як політику, як громадянину України, мені не дуже приємно, що вона може захищати людину, яка так чи інакше була залучена в корупційні схеми в Україні. Але з іншого боку, вона є професіоналом, вона є юристом, це її особисте право обирати, що вона хоче, чим хоче займатися в житті. Моральний аспект, я думаю, це її совість, її інтимна справа. Що стосується взагалі цієї ситуації, я сказав, що ми маємо тільки брати приклад з того, що людина дійсно, знаючи, що в неї є конфлікт інтересів, попередила про це і не буде займати посаду, яка так чи інакше стосується її клієнта. Тому в даному випадку все коректно, все нормально, але дійсно просто по-людськи відчуття і в мене, я думаю, багатьох людей, які спостерігають цю ситуацію, вони не дуже добрі. Ну і головне, що треба сказати, що це провал особисто Петра Порошенка, його команди, які не залучили її рік тому в цей процес, і, можливо, б ми мали зараз зовсім іншу ситуацію. І, можливо, зараз ця людина працювала на нашому боці і робила в наших правоохоронних органах, а не захищала людей, які були залучені в схеми по підкупу депутатів і чорних схемах проти Яценюка. У мене ще одне запитання щодо Марти Борщ. Чи не здається вам, що певна група депутатів, так, антикорупціонерів, часто канонізують людей і потім є велике розчарування? Наприклад, так як було з Віталієм Каськом, так? І згодом він став адвокатом Trade Commodity. Тепер Марта Борщ, яка також до певної міри була канонізована певною групою, і тепер стала адвокатом Олександра Оніщенка. Ну, по-перше, я думаю, що канонізацією займається не політика, а більше журналісти, тому що я не канонізую нікого. У мене немає якогось там ідеалу чи щось. Не є людина, вона або виконує свою роботу, або не виконує свою роботу. Якщо вона її виконує добре, вона добрий фахівець і займається своєю справою. Якщо вона виконує добре і при цьому краде гроші, то вона гарний спеціаліст, але при цьому крадій. Просто, до речі, треба називати своїми іменами. Якщо комусь здається, що це прям ікона, просто тому що людина виконує свої обов'язки і закон, мені здається, це проблема цих людей. Дійсно, Марта Борщ і пан Касько виконували свою роботу. Якщо є питання по їх роботі, будь ласка, порушуйте кримінальні провадження, саджайте їх в в'язницю і хай сидять там остаток свого життя. Якщо немає проблем, то, будь ласка, не треба про це говорити, знаєте, з таким придиханням, нібито щось таке сталося. Ми, вибачте, вибрали президента, 55% підтримки на виборах. І тепер маємо те, що маємо. Тому ні про ніяку канонізацію не йде мова, треба просто тверезіше дивитися на процес. Є спеціалісти, не спеціалісти, є фахівці, не фахівці, є крадії, не крадії. Іноді це співпадає, іноді ні. Було б дуже гарно, якщо б у нас всі були не крадії, але спеціалісти. Якщо б через півроку Марта Борщ передумала захищати інтереси Олександра Оніщенка і захотіла знову бути аудитором НАБУ, і аудитор НАБУ, вакансія ще би була, ви б її особисто підтримали чи ні? Ні, тому що справа в тому, що зараз пан Оніщенко є підслідним НАБУ, і Марта Борщ, я думаю, що в неї самої буде конфлікт інтересів як адвоката, тому що вона буде залучена до адвокатської таємниці по справі самого Оніщенка, і потім втручатися в роботу НАБУ по тим самим справам було б некоректно. Це, мені здається, азбука. Є клієнт, є робота, є підслідність, і це нормально, що людина не буде займатися такими речами. Пане Мустафа, учора в себе в блозі ви написали про те, що в Державному бюро розслідувань розпочалася війна за повноваження між очільником бюро Романом Трубою і його заступниками. Так. Чи справді це так? Я написав вчора, що це дійсно так. В чому полягає ця війна за повноваженням?
Сьогодні ми про це говорили в Верховній Раді, і до цього долучили, до речі, громадські активісти. Справа в тому, що саме обрання керівництва Державного бюро розслідувань було влаштовано політичним шляхом. Тобто комісія, в яку були залучені народні депутати, представники політичних партій, або ті, хто лояльні до двох політичних партій, Народного фронту або БПП, вони і обрали людину, по-перше, яка ніколи не подавалась на голову ДБР, була обрана головою, подаючи заяву на заступника. По-друге, ми вже зараз знаємо, що є, скажімо так, умовний поділ або розподіл політичний всередині відомства, в якому зараз працює трошки більше 5 людей. Так от там вже є розподіл на тих, хто працює на бік Народного фронту, або ті, хто так чи інакше лояльні до ОБПП. Саме з цих причин починаються внутрішні апаратні ігрища для того, щоб голова ДБР взяв на себе більше повноважень, усунувши своїх заступників від прийняття рішень, які мали б розглядатися колегіально згідно закону про Державне бюро розслідувань. Зараз це вдалося, тобто вони провели цей регламент. Я не знаю його статусу, чи дійсно він має проходити юстування. Ми на всяк випадок написали Міністерству юстиції, що вони цього не робили. Якщо вони будуть далі просувати цей регламент, будемо звертатися до суду, бо цей регламент порушує законодавство України напряму. І пан Труба про це знає, тому що в нього є така ж сама інформація. Я думаю, що будуть зараз відповідь від заступників, без яких просто неможливо розпочати роботу Державного бюро розслідувань. Просто неможливо, бо там є дуже багато рішень, які стосуються перерозподілу повноважень, територіальних органів, кваліфікаційних вимог. Це все має вирішуватися колегіально. Чим це завершиться, я не знаю, але зараз зрозуміло одне. ДБР намагається повністю усунути від громадського контролю, по-перше, і пан Труба, на жаль, замість того, щоб спиратися на людей, на громадськість і мати підтримку в обличчі народних депутатів, сперся на своїх радників, яким порадили просто усунути громадськість. Це перше. Друге, зараз паралізована повністю зовнішня комісія, яка не може їм дати голів територіальних органів. І третє, це те, що зрозуміло, що зараз і внутрішні комісії ДБР не можуть почати свою роботу, бо там працюють 3 людини. Якщо буде навіть 2 комісії, треба, щоб в одну комісію входив один заступник, в іншу інший заступник. Кого вони будуть ще залучати в ці комісії, не зрозуміло, яким чином вони будуть взагалі обирати штат. Я вже не кажу про те, що є бажання Генерального прокурора переводити слідчих напряму з прокуратури і фактично перейменувавши головне слідче управління в ДБР. Весь цей маразм призводить дуже до одного простого висновку. Це агентство або треба перезавантажити, або привести в норму і до відповідності до законодавства. Інакше ми отримаємо ще одне гібридне явище, але набагато більш небезпечніше, тому що воно вже зможе розслідувати справи і проти НАБУ, і проти антикорупційної прокуратури, і проти міністрів, і проти правоохоронців, і, що дуже важливо, проти екс-президентів. Тобто Петра Порошенка, його злочини буде розслідувати Державне бюро розслідувань. Якщо ми зараз це опустимо, у нас не буде можливості покарати за кримінальні дії, які зараз відбуваються в адміністрації президента. Дякуємо Мустафі Наєму, народному депутату України. І у студії ми вітаємо Дениса Монастирського, члена конкурсної комісії з відбору до Державного бюро розслідувань, експерта програми реформування правоохоронної та судової системи Українського інституту майбутнього. Доброго вечора, пане Денисе. Доброго вечора. Ми б хотіли на вашому місці бачити пана Романа Трубу. Ми кілька разів його запрошували до нас у студію. Я особисто з ним розмовляв, як журналіст. Його запрошував. Пан Роман Труба, він не може похвалитися відкритістю великою. Так? Він 1 чи 2 інтерв'ю дав певним медіа. Мене відіслав до прес-служби. Я телефонував купу разів до прес-служби. Телефони були вимкнені. Державне бюро розслідувань, воно є потужним, мало б стати потужним, одним з найпотужніших правоохоронних органів. І про те, що відбувається в ДБР, і те, що сказав Мустафа Наєм, ми тому будемо розмовляти із вами. Отже, в Державному бюро розслідувань 5 людей, і вже йде боротьба за повноваження між очільником ДБР паном Романом Трубою і із його заступниками 2. Чи правда це? Тому що ви далі відслідковуєте процеси, ви є членом комісії, ви також ще будете відбирати людей на очільників територіальних органів. І не тільки. І не тільки. Да. Мова йде, давайте розставимо крапки над «і». Я не представляю Державне бюро розслідувань, да? Тому що ви сказали, що на моєму місці представника ДБР. Да? Ми мали б ці питання адресувати пану Роману. Звичайно, йому. Я тут можу виступати лише як, власне,
Коментувати щось від імені комісії я також не можу, лише як член комісії ділити своїми роздумами так. Ну і, власне, як експерт в цій сфері я можу дати своє бачення цього процесу. Це перше. Стосовно, тепер давайте заданого вами питання. Ну, по-перше, в ДБР є не 5 осіб, значно більше. Ми маємо сьогодні 3 осіб, призначених нашою конкурсною комісією, це директор, 2 заступника. Також набрана патронатна служба. Патронатна служба, згідно закону, вона про центральний орган виконавчої влади і про державну службу, вона формується безпосередньо керівником, що було зроблено. Я не маю інформації про кількість цих людей, але це явно не 2, не 3. Це люди, які працюють і допомагають пану Роману, але лише так, якби дорадчо, підготовчо там певних документів і тому подібне. Тому, напевно, повертаючись до питання, чому він не так активно співпрацює з пресою, як би хотілося б, полягає в тому, що реально зараз ці 3 людей є суб'єктами прийняття рішень по масі напрямків. Просто це і перше, і мархія напрямок, запуск внутрішніх комісій і конкурсів. Да? Давайте зробимо висновок. Мова йде про набір порядка хоча б 500-700 осіб для того, щоб можна було запустити. Це оперативники, слідчі, державні службовці. Для них, для всіх треба прописати кваліфікаційні вимоги. Це величезний обсяг роботи. Друге, треба вирішити дуже серйозне питання, яке вперше поставив законодавець перед ДБР. Це питання квотного принципу формування ДБР. Нагадаю, що згідно прикінцевих перехідних положень до закону про ДБР, фактично лише до 49% при первинному формуванні слідчих і оперативних кадрів можуть бути теперішні працівники прокуратури, слідства, поліція або що. В інші 51%, тобто більше половини, мають бути люди, які протягом останнього року не працювали в цих структурах. І ця гарна норма, вона звучить цікаво, вона насправді ставить перепону до того, що сказав Мустафа про те, що може бути перейменовано слідче управління Генпрокуратури в ДБР. Цього апріорі не може бути згідно зараз закону. Це не може бути, лише якщо буде закон змінений. Я чув про такі, скажімо так, ідеї, але вони не пішли далі ідеї. Тому ми сьогодні говоримо про реалії, оскільки конкурс може бути оголошений протягом тижнів, буквально найближчих. Реалії будуть такі, що будуть оголошені з врахуванням тих квот, які встановлює закон. І як це реалізувати, підійти до цих квот, це також величезне питання. І сьогодні також, наскільки мені відомо, керівництво ДБР над цим працює. Якщо ми говоримо про наказ Державного бюро розслідувань номер 6 від 31 січня 2018 року, це регламент реалізації повноважень директором Державного бюро розслідувань. Про нього говорив Мустафа Найєм, я його узагальнив. Тобто цим регламентом йде боротьба за повноваження, і цей регламент він суперечить закону України про Державне бюро розслідувань. Ви ознайомлені з ним, звичайно, так? Звичайно, ознайомлені. Як людина, яка, так би мовити, цікавиться трошки більше, ніж просто комісію, як фахівець цій справі, звичайно. Але я би хотів основне поставити акцент. Проблема закладена не початково в регламенті. Проблема закладена в самому законі. Адже в правоохоронному органі, а це є типовий правоохоронний орган, закладено питання тріумвірату. Тобто не керівник формує чітко визначає, а приймається рішення колегіально. І ми розуміємо, і всі розуміли, експерти, які говорили, що там є проблеми з призначенням, якісь питання, вони казали, ребята, не до це треба дивитися. Основна проблема, подивіться, це були виступи місяців назад, і я про це говорив так само понад півроку тому. Основна проблема полягає в тому, що всі рішення, які стосуються кадрів, фінансів, а це найбільш болючі рішення, які взагалі формують ДБР, мають бути погоджені з усіма, підкреслюю, заступниками. Тобто, якщо вони в відпустці, якщо вони хворіють, вони мають якимось чином все одно погодити рішення, інакше ці кадрові питання підвисають. Тому з самого початку в законі була закладена ця, скажімо, міна. Зачекайте, давайте так, не будемо маніпулювати, так? Заступник не буде хворіти цілий рік, так? 2-3 дні, його можна але рішення має бути колегіальним. Абсолютно. І, я навів просто кейс, він від'їжджає, наприклад, але він є дуже маніпулятивним, погодьтеся. Не дуже маніпулятивним. На практиці ми побачимо, що це є проблема. Скільки може піти а як на практиці? Наприклад, на місяць він йде в відпустку.
На місяць чи два, так? Да. Ну, як згідно закону, на мінімум місяць не приймаються кадрові рішення, вирішуються фінансові питання. Погодьтесь, якщо мова йде про будь-яку там державний орган, фінансові Зачекайте, питання Державне виникають бюро дуже розслідувань необхідно. тільки обрали заступників. Ми вже говоримо про відпустку, яка може бути теоретично через рік. Я ви вже говорю знаєте, про проблеми, які однозначно будуть виникнути. І оця частина проблеми згідно регламенту, ви як це член одна з конкурсної частин. комісії, надієтеся, що заступники не підуть у відпустку на протязі року, тому що потрібно сформувати Державне бюро розслідувань? Ну, дивіться, згідно законодавства, я нічого не можу, як член комісії, тут Вони мають на це обмежувати право, але чи це через логічно? півроку, да? Але я думаю, що, звичайно, ні про яку відпустку до, напевно, як мінімум, не тільки запуску, а й перших місяців, а то і рік формування і запуску функціонування ДБР не йде мова. Я думаю, Тоді ваш однозначно. аргумент це відпадає про відпустку і про хвороби, так? Ну, звичайно, людина може захворіти, з ким не буває. Дивіться, навчальні візити і тому подібне. Ну, тобто, кейси можуть бути різні насправді. Але ви навели Тому що тільки це один, при- наведіть це ще привед- якийсь, наприклад. Від відрядження, закордонні відрядження, які от зараз, наприклад, мова йде про те, щоб взяти найкращі практики. Да? Тобто будуть приїжджати сюди експерти. Однозначно, хто веде напрямок оперативний, слідчий, буде їздити в ці відрядження, вивчати досвід найкращий в інших країнах, в європейських І країнах. заради зокрема. цього потрібно міняти регламент. Ні, мова Заради йде не про теоретичної регламент, речі. мова йде про підхід, який закладений в законі, про це погодження. І звідси тягнуться ці проблеми, що фактично, з одного боку, це запобіжник, так? Запобіжник від певної узурпації, називаємо, влади в бюро. Так. Хоча мені, чесно кажучи, мою особисто вискажу думку, узурпація влади в правоохоронному органі виглядає дещо натягнуто. Тому що правоохоронний орган – це з самого початку чітко ієрархізована структура, яка має працювати на результат. Якщо ми будемо перетягувати і гасити зусилля заступників в конфліктах, а вже це зараз фактично відбувається, то В про ДБРі? яку роботу може бути мова? В ДБР є вже конфлікти між Якщо ми заступниками і говоримо про головою. те, що є регламент, який визначає Так. у ці питання, так зрозуміло, що питання, які про що йдеться в цьому регламенті? Давайте пояснимо нашим слухачам, тому що ми говоримо дещо про речі, які можливо не мова йде про погодження кадрових питань, зокрема. Тобто, якщо встановлюється протягом 3 днів заступники не дадуть відповідь, або такої відповіді не буде базуватися на підставах закону, тобто, наприклад, людина не пройшла спецперевірку, так, і не буде отримано погодження про цю кадрову перестановку або призначення, точніше, автоматично вважається, що така згода надана. І отут є, звичайно, питання. Тобто, чи можна вважати, закон передбачає однозначне погодження, чи можна вважати і регламентувати це погодження, якщо все ж таки його немає? Давайте візьмемо іншу сторону. А якщо дійсно заступники відмовляються погоджувати цю кандидатуру по різних причинах, внутрішніх, зовнішніх, абсолютно тут можна придумати різні причини. Що робити? Ця особа підвисає, посада не може бути призначена? Очевидно, так. І це знову ж таки проблема, яка була закладена на самому початку в закон. І я бачу це питання, оскільки закон мав би регламентувати, що означає це погодження, які його межі. Чи може це тривати безкінечно? Наприклад, якщо 2 заступника, один дав погодження, інший каже, а я не дам. Погодження, ця особа, очевидно, не може бути призначена згідно закону. Іншу Це є виходу нормально? ситуацію. Ні, це не є нормально. Тому це, я думаю, має бути регламентовано. Але, як на мене, це має бути регламентовано все ж таки ще одним актом, який має бути прийнятий найближчий, можливо, час, рік. Це положення про Державне бюро розслідувань. Як згідно будь-якого центрального органу виконавчої влади, таке положення має бути розроблено і схвалене Кабінетом міністрів України. І тоді, звичайно, на рівні Кабміну не виникало би питання і умовне законність чи незаконність цього регламенту. Тому що проходять всі абсолютно служби, і це приймає рішення Кабмін. Мустафа Наєм згадав ще про одну річ, про яку дуже багато говорили в середині січня, відразу після свят. 10 січня він говорив про те, що Кабінет міністрів оприлюднить типовий порядок призначення на посади у ДБР, згідно якому працівників ДБР відбиратиме конкурсна комісія, яка формується рішенням голови ДБР з представників органу бюро та інших державних органів. Залучення представників громадських об'єднань та членів Ради громадського контролю ДБР не є обов'язковим. Так.
Він Абсолютно говорить ще вірно. про одну небезпеку. Да, давайте про неї пройдемося. Ну, насправді, я тут не зовсім погоджуюсь з тезою Мустафи про те, що ДБР, так би мовити, відмежовується від громадськості. Це не відповідає дійсності. От, ну, по моїй інформації, 6 числа, оце, да, позавчора, завершилась термін подачі документів і було запропоновано громадським організаціям подати свої кандидатури до цих внутрішніх комісій. Більше того, директор чітко заявив, що обов'язково один мінімум член громадянського суспільства, представник війде в ці внутрішні комісії. Я нагадаю, це один з 5 представників, які буде в цій комісії. Мені невідомо, я не можу прокоментувати, скільки надійшло таких заяв, хто буде відібраний конкретно, але мені багато телефонували, тому що я про це писав і в Фейсбук про це, і говорив колегам-експертам про те, що давайте, подавайтесь, оскільки, ну, мені здається, це важливо питання контролю внутрішніх комісій, тому що, ну, саме через них пройде найбільша кількість, насправді, складу ДБР, оскільки ми говоримо саме про рядові посади. Тому ну, жодного якогось такого питання відлучення, да, громадськості тут точно не відбувається. А стосовно питання, що може бути задіяна громадськість, да, яке було в типовому положенні, да, проголошено, ну, це абсолютно також нормально, тому що сьогодні немає і не сформована Рада громадського контролю ДБР, да, адже вона буде і формуватися, і працювати, коли вже запуститься, власне, ДБР за функціонуванням слідкувати. Ви сказали, що законодавство є щодо Державного бюро розслідувань недосконалим. Абсолютно. Так? Там Наприклад, є велика кількість дірок, прогалин. Причому, я перепрошую, це питання для мене абсолютно гостре. Є такі прогалини, які не дозволять запустити ДБР. От, І це абсолютно наприклад, чітко. питання, так, наприкінці року вся країна спостерігала за розсекреченням агентів, так? Наскільки мені відомо, у законі прописано, що на всі посади будуть обиратися на базі, на основі конкурсу, так? В тому числі і працівники, які мають проводити оперативну розшукову діяльність. Іншими словами, ті ж агенти, так? Державне бюро розслідувань. Це не зовсім те саме. Ну, Тобто це різні речі, але я говорю, наприклад, про агентів, так званих. Я думаю, що ДБР їх буде мати. Ну, давайте розмежуємо. Є штатні співробітники, да? Ну, їх зазвичай не називають агентами. Агенти – це люди, які працюють поза штатом зазвичай. І там, звичайно, в НАБУ є агенти, які не можуть. працюють, здається, в штаті. Ну, тут якраз, ну, я говорю про загально прийняту термінологію, але, ну, менше з тим. Так, дійсно прописано, що всі особи, які, значить, будуть працювати в Державному бюро розслідувань, проходять конкурси. Але це питання врегульоване. Насправді тут немає якоїсь проблеми. Значить, щодо державної служби так само є набір і в правоохоронні органи, в поліцію, СБУ і тому подібне. Є конкурси відкриті, є конкурси закриті. І по частині посад, які будуть пов'язані з оперативним блоком, да, ну, наприклад, там, служба там, технічної підтримки, там, безпосередньо проводення оперативних завдань, звичайно, буде здійснено закритий конкурс. Це абсолютно передбачено відповідними положеннями на рівні підзаконних актів, на рівні закону. Тому великої проблеми я тут не бачу з тим, що, ну, так би мовити, агенти, да, ми всі будемо знати, і на онлайн-трансляцію, як зараз ми працюємо, будемо бачити, кого ж пропонують мати такими агентами, да, в ДБР. Ну, цього, звичайно, не буде. І це є нормально. От. Ну, власне, з цього приводу, я думаю, що ми прокоментували. В Державне бюро розслідувань планується набрати близько 1500 осіб. Так, це прописано законодавчо? Не більше. Не більше 1500 осіб. Ви сказали, що от зараз залучаються резюме, так, на посади кого? Що зараз відбувається в Державному бюро розслідувань? Да, значить, зараз, давайте так, відмежуємо. Відбуваються два паралельних процеси. Перший процес – це значить, набрання, да, і оголошення конкурсу на керівні посади в ДБР. І тут, знову ж таки, вперше це віддано на зовнішню конкурсну комісію, вперше в законодавстві. Хочу наголосити, що питання нашої конкурсної комісії, яка працює на громадських засадах, вже от зараз вже буде 2 роки, як ця комісія працює, і нам ще потрібно, згідно чинного закону, обрати понад 100 посадових осіб туди. Ну, тобто, я відверто вважаю, що це є абсолютно нонсенс, тому що ну, це або можна буде говорити про те, що ця комісія може взагалі зупинити свою діяльність на якомусь етапі, і я відверто скажу, що загрози для цього є, адже два члени нашої конкурсної комісії сьогодні подані як кандидатури на члени Центральної виборчої комісії.
Зрозуміло, якщо це буде рішення прийнято і вони стануть членами ЦВК, ну в них будуть зовсім інший зараз обсяг обов'язків, повноважень, нова робота. І я не впевнений, що в них буде час займатися створенням власне ДБР. Це перше. Зовнішня комісія буде обрати керівництво. І сьогодні в нас є подання від ДБР на 27 посад керівного складу, які мають бути обрані. Конкурс ще не оголошено. І про те, що казав Мустафа, ну, заблоковані зовнішньої комісії, ну, мова йде про те, що в нас відбулося, ну, скажімо так, внутрішнє різне тлумачення закону щодо того, чи вправі директор ДБР встановлювати кваліфікаційні вимоги для тих осіб, які обирає от та зовнішня комісія, ну, членом якої я є. Я переконаний, що да, вправі, оскільки він, власне, призначає в ітогі, але ми вирішили все ж таки запитати думки наукових і навчальних закладів установи для того, щоб, ну, прийняти кінцеве рішення. Я сподіваюся, що в понеділок або, ну, на наступному тижні відбудеться засідання, і ми зможемо прийти до чіткого виваженого рішення по цьому питанню. Це перший процес. І другий паралельний процес – це внутрішні комісії. Це питання, які от ми говорили, там будуть, їх буде одна чи дві. Зараз це також не вирішене питання внутрішньо в ДБР вирішується. І вони будуть обирати рядових працівників, рядових слідчих, рядових оперативних працівників, державних службовців. І це також ще питання не вирішено. Зараз іде мова, я думаю, що також, ну, я так прогнозую, на тижнях сформуються склади цих комісій, і вони оголосять конкурс на підставі цих квалівимог, які ще зараз має затвердити дирекція ДБР. Коли ми говоримо про ДБР як орган, так, хто буде над ним? Ну, все-таки в Державному бюро розслідувань працюють люди, так, і вони помилятися можуть. Тим більше є велика увага суспільства до нього. Говорять, що воно є поділене між різними політичними силами. Вони будуть вести слідство, так, тобто орган як слідчий орган Державного бюро розслідувань. Якщо щось не так, хто буде розслідувати саме ДБР? Фактично, давайте звернемо. Тобто над органом тут не може бути, але контроль за органом має бути. Контроль за діяльністю ДБР буде здійснювати відповідні органи прокуратури. Вони будуть... А які саме? Вони існують вже чи ні? Звичайно. Тобто, ну як, органи прокуратури існують, але підрозділів, які будуть вести саме ДБР, ну вони будуть, очевидно, створені, коли буде, ну, власне, запущена ДБР. Зрозуміло, що якщо мова йде про військові злочини, а це також буде підслідність ДБР, то очевидно, що процесуальне керівництво в цих справах будуть вести прокурори військової прокуратури. Ну, я так думаю, це очевидно. По інших частинах, я думаю, що частина тих слідчих, які сьогодні працюють в прокуратурі, в органах прокуратури, вони будуть переведені на посади, ну і вже, власне, переведені на посади процесуальних керівників і будуть здійснювати процесуальне керівництво за ДБР. Тому, власне, в цьому і полягала основна ідея створення ДБР. І в чому є, ну, величезний, я вважаю, прорив, ну, тектонічний зсув, в тому, що нарешті, от в нас вже за 20 років незалежності, з 96-го року, з прийняття Конституції, говориться про необхідність ліквідації слідчих функцій у прокуратури. І це ніяк не совувалось місце, хоча багато було намагань з 97-го року починаючи. І лише зараз виникла можливість, я не кажу, що воно завершено, але виникла можливість запуском ДБР забрати ці слідчі функції поступово у прокуратуру. І тоді буде слідство, яке займається окремий незалежний орган, і нормальний, адекватний контроль, який здійснює прокуратура. І от в цьому, ну, власне, поєднанні, я думаю, може бути досягнуто нормальний ефект. Але, тобто, звичайно, не проблема була одразу. в тому, що над Генпрокуратурою нікого не було, так? Вони самі розслідували злочини. Сьогодні І самі себе перевіряли. Самі себе перевіряли. Зрозуміло, що це є, ну, питання, яке рано чи пізно приводить до проблем в розслідуванні. Так і було протягом цих всіх 20 років. Тому відверто скажу, що я вважаю однозначною перемогою створення самого ДБР і крок назустріч йому, тому що, ну, з вуст також і пана Мустафи звучало і рік тому, що питання давайте перезавантажимо, давайте змінювати закон, давайте змінюємо це. Але я от особисто, як людина, яка, ну, бачить ці процеси в тому числі зсередини, я розумів, що якщо ми зробимо крок на перезавантаження, все це означає, що спроба створити ДБР найближчі 5 років втрачено. На повну потужність ДБР мало би запрацювати вже наступного року. Все правильно, так? Чи реально це? Де взяти тих 1500 людей? Дуже коротко, бо в нас 40 секунд. Абсолютно, я розумію. Мова йде про запуск ДБР до 1 вересня 2018 року, тобто в цьому році Вже має півроку. плануватися запуск. І мова йде не на набрання повного штату, а, ну, я думаю, що принаймні десь до половини штату має бути набрано, і тоді мова йде, ну, може бути йти про запуск ДБР. Про повну потужність, я думаю,
думаю, що можна буде говорити лише через рік або два після запуску самого ДБР. Дякуємо Денису Монастирському, члену конкурсної комісії з відбору до Державного бюро розслідувань. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося в цю студію вже за півгодини.